Мільйони гривень повз касу, а точніше повз кишені українських музикантів. Все через непрозорий розподіл збору, призначеного для них як авторський гонорар або ж роялті. Хто та скільки збирає і куди потім зникають, ці гроші з'ясовували наші кореспонденти. Підтримка музикантів завдяки купівлі мобільного телефону, телевізора чи магнітофона. Згідно із законом, імпортери і виробники звукозаписувальних пристроїв повинні сплачувати збір, який йде на оплату роялті авторів пісень і музики. За даними імпортерів, мова йде про мільйони гривень на рік. Порядка 5-6 мільйонів вони збирають збір на всіх імпортерів. Но, как я уже говорю, и то, что мы сопровождаем обычно, это намного больше. То есть они с одного импортера могут требовать или собирать там порядка 1,5 мільйона. Збір, про який йдеться, це не податок. До скарбниці гроші не надходять, пояснює економіст Ілля Несходовський. Імпортери і виробники платять його посередникам, організаціям, уповноваженим Міносвіти та Бачника. А ті вже розподіляють кошти авторам. У нас є дві організації, які внесені в реєстр уповноважених організацій авторських прав. Український музичний альянс, а вторая – Українська асоціація авторських прав. Фактично питанням збору цих коштів займається Українська асоціація авторських прав. Ці організації не здають жодних звітів ні до органів статистики, ні до уповноваженого органу. Як вони розподіляють ці кошти, в принципі, невідомо. Працівники музичного цеху розказують, грошей від цього збору більшість артистів в очі не бачили. Це все створював Дмитро Табачник, який на тому добре знався, і він зробив все, щоб всі ці гроші ховалися. Взагалі авторська спільнота про це почула ось тільки нещодавно. Був скандал десь год назад або два роки назад, коли кілька десятків мільйонів поступивших на счета у АДАСПа, да, вони куди-то ушли в якийсь банк, який одразу вже обанкрутився, і з нескольких мільйонів авторам було виплачено около 60 тисяч гривень. Можете собі розуміти, які там деньги крутяться. Тож, за яким принципом розподіляються мільйони гривень збору? Ми спробували це з'ясувати у організації посередників, але ті від коментарів відмовилися. У Держагентства з авторських і суміжних прав теж знизують плечима. Кажуть, подібний збір існує у всьому світі. Тільки такої непрозорості, як в Україні, немає ніде. На наше обращення ми отримуємо в цій організації, там наші права є, відписки і ніякої інформації нам вони не дають. То есть, я так понимаю, в основной своей массе это такие черные ящики, и задача которых как-то деньги туда заманить, а что с ними дальше происходит, я прокомментировать не могу. Авторов, владельцев фонограмм просто грабят, вот и все. У Раді, як нам стало відомо, вже зареєстрований законопроект про роялті. Він передбачає, що розподіляти гроші від збору за ввезення звукозаписувальних пристроїв буде одна організація – Держагентство з авторських прав. Там обіцяють автоматизувати цей процес, щоб всі могли побачити, скільки грошей платять імпортери і скільки з них отримують українські автори. Ольга Сас, Ірина Романова, В'ячеслав Фролов. Новини телеканал «Інтер».